Держава не буде регулювати ціни на молоко. Віктор Янукович витував відповідний закон. У адміністрації президента пояснили, інакше аграрний фонд змушений був би закуповувати щорічно близько 2 мільйонів тонн молочних продуктів. А це – удар по держбюджету. Також норма закону, згідно з якою переробники мають розраховуватися з постачальниками у 7-денний термін, призвела б до вимивання оборотних коштів у підприємств. Вони не змогли б купувати сировину у населення в достатній кількості. Як наслідок, зросла б собівартість – молока на 5,5%, сметани на 16%, а масла на 21%.